Вечір добрий. Ми готові розповісти про події вівторка, 23 вересня. Яким нам запам'ятався день сьогоднішній прямо зараз? На Вінниччині поховали ще одного героя. Голуби миру полетіли до визволителів. Сьогодні Вінниччина простилася іще з одним героєм. Це Сергій Дерен, що народився в селі Русава Ямпільського району. Хлопцеві було 20 років, служив у внутрішніх військах. 21 вересня на блокпосту поблизу Маріуполя він перевіряв транспортні засоби, що їхали до міста. У цей час терористи почали обстрілювати блокпост з мінометів. Уламок міни потрапив під чолом хлопця. Врятувати його не вдалося. Про це повідомляє прес-служба Національної гвардії України. Відомо, що після закінчення професійно-технічного закладу його призвали на військову службу. Свою сім'ю створити хлопець ще не встиг. Мріяв продовжити військову кар'єру, навчатися у виші. Міліція затримала вінницького активіста Юрія Павленка, більше відомого як Хорт. Він прославився своєю люстраційною діяльністю, коли вимагав піти з посад недостойних, на його думку, представників влади. Сьогодні вранці правоохоронці затримали Павленка за ухвалою міського суду, винесеного 1 серпня. Хорту закидають розпалення міжнаціональної та міжрелігійної ворожнечі. Розслідування кримінального провадження воно було унеможливлено через відсутність громадянина за місцем проживання. Він не з'являвся на виклики слідчого. І відтак Вінницький міський суд виніс ухвалу про його затримання. Потрібно зауважити, що жодних політичних мотивів його затримання немає, тому що це пов'язано виключно з кримінальним провадженням, яке було відкрите ще в 2012 році. Міру запобіжного заходу Юрію Павленко обере суд. Це може бути домашній арест, особисте зобов'язання, грошова застава або арешт. Кілька тижнів тому містом поширилась інформація, що Юрій Хорт збирається балотуватися у депутати Верховної Ради по 12-му округу. Його офіційний конкурент Олексій Порошенко на затримання активіста відреагував першим. У соцмережах заяву від його імені оприлюднив помічник Віталій Мазай. У ній депутат облради запевняє, що слідкуватиме за дотриманням законності під час розгляду справи Хорта. Він вважає непропустимим після Революції Гідності будь-які політичні розправи над активістами. Дитяча рука допомоги солдатам. На Вінниччині прийшла акція «Голуб миру». Школярі гуртом писали листи визволителям, малювали мир, до них приєднались і однолітки з дружини юних пожежників. Що з того вийшло, знає наша Ольга Сольвар. Ви знаєте, що ми завжди молимось за вас. Ви в наших маленьких серцях навіки. І хоч цієї п'ятниці в мене день народження, я знаю, який подарунок я хочу. Я хочу, щоб ви перемогли і щоб не було війни. Діана – учениця другої школи міста Гнівань. Вона та її однокласники написали листи солдатам, які нині на сході. Акція носить назву «Голуб миру». Зародилась саме в Гніванській школі. Пізніше її підхопили і інші навчальні заклади нашої області. Може, і це допоможе, так як багато солдатів носять ці листи собі під серцем. І так і спасає це, і це і спасає їх. З початку нового навчального року до акції долучились і дружини юних пожежників із обласного центру. Це команди «Дюб Вогник» 12-ї Вінницької школи та «Нон-стоп» 33-ї. Діти не лише писали листи, а зібрали й малюнки для визволителів, а ще записали відеозвернення. Майбутнє нашої держави в руках наших дітей, в руках майбутнього покоління. І яким буде це покоління, яким воно прийде в доросле життя, таким і буде, такою і буде держава. Усі листи та малюнки юні рятувальники разом із школярами Гнівані передали солдатам. А ще влаштували для них концерт. Вояки теж не залишились в боргу. Хочемо подарити цей подарунок вам в музей, цей подарунок в спі Слов'янська. Вони так тікали, що позабували свої речі. Так що ми цей негарний подарунок хочемо подарити вам музей, щоб ви бачили і колись грали футбол. А ще діти підготували для солдатів сюрприз, пісню, під час якого відбулося справжнє віншування героїв краян, котрі повернулись із лінії фронту.
Сольвар, новини, телеканал «Віта». Мобільні робочі групи планують курсувати Вінниччину з жовтня. Про це повідомила директор Вінницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олена Стоялова. Вони надаватимуть адресну практичну допомогу сім'ям, які опинились у складних життєвих обставинах, а це в першу чергу родини героїв Небесної Сотні, сім'ї вимушених переселенців та учасників антитерористичної операції. У робочу групу увійдуть фахівці центрів соціальних служб, центрів зайнятості та пенсійного фонду. Лікарі, освітяни. Керувати мобільною бригадою в кожному районі буде заступник голови райдержадміністрації соціальних та гуманітарних питань. Ну а ми продовжуємо випуск. Наступні теми такі. Чому переписують правила дорожнього руху? Як то бути дорослим? 100 років – не межа. Їздити по-європейськи, штрафувати по-європейськи. В Україні планують переписати правила дорожнього руху. За останні роки вони змінювались 16 разів, тепер хочуть їх підігнати під європейські стандарти. Про це йшлося на форумі представників Комітету з реформування законодавства в сфері дорожнього руху, Департаменту Державтоінспекції, регіональних управлінь ДАІ, автошкіл та громадськості. У такому складі в масштабах України зустрічались вперше, тож чого очікувати водіям та пішоходам далі? Зміни в ПДР почнуть з інструкторів. У планах створити навчальний заклад, який готуватиме спеціалістів для автошкіл. Адже нинішні програми вже не актуальні, а водії просто люди з народу. Та й стати інструктором нині не проблема. На сьогоднішній день вимоги є дві. Перше – це досвід водіння не менше трьох років і знання правил дорожнього руху. Між іншим, саме такий стаж керування і є небезпечним, кажуть у обласному ДАІ. Цього року 67% аварій скоєні з вини водіїв, які за кермом не більше 5 років. Обов'язково ми пропозицію вносимо, що в кожному транспортному засобі повинно бути відеоспостереження. Це в той момент, коли буде здача іспитів для отримання як свідоцтва про закінчення учбової організації, так і посвідчення водія, так і при здачі іспитів для отримання посвідчення водія. Інструктор Юрій Касияненко до навчання готовий. Його пропозиція – омолодити викладацький склад в автоучкомбінатах. Преподаватели повинні бути возраст, починаючи десь від 27 і до, ну, максимум це до 50 років. Ну, не. Поймите, опыт – це одно, но возраст грає свою роль. Тобто вже чоловік після 50, він вже то не увидел, то не досмотрел. В майбутньому раз на 5 років водії проходитимуть переатестацію, а відповідальність за їхню підготовку нестиме інструктор або автошкола. Найближчі роки вже є пропозиції по реформуванню системи, видача посвідчення водія не буде відбуватись в ДАІ. Тобто це буде окрема структура, яка незалежна від ДАІ. Незалежним стане і техогляд. Його проводитимуть поза ДАІ. Також, згідно реформи, в правила введуть поняття агресивне водіння. Це коли без потреби перелаштовуються та підрізають інших. За такі па на дорозі штрафуватимуть. Крім того, з наступного року на найнебезпечніших ділянках встановлять відеокамери європейського зразка. Вони здатні в потоці машин розгледіти номер автівки та обличчя водія. Підрахували, 900 мільйонів гривень, що необхідні для їхнього придбання, повернуться вже за рік через штрафи. До речі, їх планують зменшити. Якщо навіть існує загальний штраф і фотофіксація зафіксувала порушення, загальний штраф, наприклад, 400 гривень, по фотофіксації він буде 200, якщо особа погодиться сама оплатити. Зміни торкнуться і пішоходів. Для них обов'язковим стане носіння у вечірній час одягу зі світловідбиваючими елементами. Але поки що це тільки проекти на перспективу. Їх вже виставили на сайті ДАІ для обговорення. Пропозиції обіцяють врахувати. Нові норми згодом подадуть на розгляд законотворців та міжнародних компаній-посередників. Як зрештою виглядатимуть вітчизняні правила дорожнього руху, побачимо у 2017-му. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Юні вінничани в дорослому житті. Спробувати себе в ролі правоохоронця, державтоінспектора чи рятувальника – мала-малеча на виставці «Країна професій». Пересувну криміналістичну лабораторію та спецтехніку розмістили на площі Європейській. Хлопчики та дівчатка вправлялися у знятті відбитків, давали команди міліцейській собаці та змагалися у конкурсах. Все це бачила Ірина Дідух. Залюбки бавиться з дітворою на виставці професій чотирилапий правоохоронець Лорд. Він пошуковий собака з 6-річним стажем. Спеціалізується на зброї та вибухівці. Прийшов Євро-2012, цілий місяць в Києві працювали на стадіоні.
Був місяць на тому, вернувся зі сходу, був в зоні АТО, шукали, знешкоджували вибухові речовини та пристрої. То вас вже ветеран війни. Черга вистроїлась і до експертно-криміналістичної лабораторії. Тут дітлахи вчили знімати відбитки пальців на імпровізованому місці злочину. Обстежували важкодоступні об'єкти з допомогою спецобладнання. Сподобались дуже кінолог і експерт-криміналіст. Так як я теж хочу зв'язати своє життя з міліцією, а саме от з таким видом професії. Тому мені дуже подобається і я з задоволенням попробую. Допоки одні з професією лише визначались, п'ятирічний Вова вже все для себе вирішив. Він – майбутній державтоінспектор. Знаки я все про все знаю. Розказуй, які ти знаєш знаки. Пішохідний перехід, сужені дороги, об'їзд заборонений, там преимущество запрещено, ще какой? Перекресток. Столова і заправка. Свої знання з правил дорожнього руху юні вінничани демонстрували і у вікторинах, що організували даївці. За правильні відповіді учасники отримували умовні євреки, які потім обмінювали на цукерки. Правоохоронці та рятувальники пообіцяли і в подальшому знайомити дітей та підлітків зі своїми професіями. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». 100 років виповнилась вінничанці Софії Сильвестрівни Марчук. Ювелярка родом з села Моншину Погребищенського району, що на Вінниччині. Привітати старожилку прийшли заступник міського голови Андрій Рева, директор департаменту соціальної політики Лариса Попова та ми. Їй 100, а вона радо приймає гостей. Софія Сильвестрівна, ми хочемо від імені Вінницької міської ради, її виконавчого комітету, віце-прем'єр-міністра Гройсмана Володимира Борисовича, виконуючого обов'язки міського голови Моргунова Сергія Анатолійовича, привітати вас з вашим прекрасним ювілеєм. Спасибо. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Спасибо. Ми бажаємо, щоб вас завжди оточували ваші рідні і близькі. Спасибо. І щоб ви, щоб для вас цей ювілей був першим, але не останнім. Спасибо. Ми з великою радістю, приємністю будемо вітати вас і в наступні ювілеї. А це спасибо. Вам почесна грамота від нашої міської ради. Спасибо. І до грамоти додається 5 тисяч гривень для того, щоб ви могли накрити праздничний стіл. Спасибо. Народжена в 14-му, бабуся вільно спілкується, щоправда, запитувати треба голосно, бо слух уже не той. Навіть у свій поважний вік ювелярка годна обід приготувати. Може, картошечку вже зварила. Ну, а так що? От, німножко віничком десь підмила. На город вийшла трошки. Що? Усе її життя – суцільна робота. В колгоспній ланці, вдома по господарству. Вона виростила дітей, дочекалась онуків та правнуків. Її секрет довголіття – нехитрий. Треба працювати. Треба працювати. Це фото зроблене перед війною. На ньому молода Софія з чоловіком. Офіцер пройшов фінську та Другу світову і майже викрав красуню з-під вінця, коли її насильно видавали заміж. Її жених этот потребував від папи, щоб він заплатив за ту одежду, яку він їй купив на цю свадьбу, а у неї вже не було нічого одягу. Уж він її увез прямо в цій одежді, папа йому виплачував за цю одежду. Дочка Галина на ювілей до мами приїхала з-за кордону. Вона теж довгожителька, їй 80. До сих пор, незважаючи на те, що я вже в такому віці, ого-го, каком. І вона все ще мені диктує. Я другий раз так сержусь. Мене це так роздражає іноді. А потім думаю, Боже, яке щастя, що вона ще може це все контролювати. І що вона їй може подобатися або не подобатися мої дії. Це величайше щастя. Я щаслива, звісно, що у мене така умниця мама. Сьогодення повертає до сумних сторінок довгого життя, зізнається Софія Сильвестрівна. Про те, що знову згадає воєнні жахіття і гадки не мала. Ні, ніколи не думала. Ніколи. Всі вмірі жили. Таку війну пережили раніше, а тепер п'ять війна. Ну, я дивлюся, що пойму, не пойму. Подивлюсь, як люди, як діти маленькі, мені жалко, як їх тікають до ними з Донбасу. Традиційно міська влада вітає усіх вінничан-довгожителів. Софія Сильвестрівна цього року вже четверта, якій виповнилось 100. Олена Гукола, Литвинцев, телеканал «Віта».
День осіннього рівнодення настав сьогодні о 4-й ранку. А це означає, що центр сонячного диску перетнув небесний екватор і з північної кулі пішов південну. Відтак ночі стають довшими, а дні – коротшими. У слов'ян день осіннього рівнодення вважався святом і завжди відзначався пирогами та народними гуляннями. Від цього дня, кажуть, починається друга половина бабиного літа. За народними повір'ями, яка погода буде цього дня, такою буде осінь. Чим вересень сухіший і тепліший, тим краще буде осінь. Тим пізніше прийде справжня зима. Також наші пращури спостерігали за павутинням. Якщо воно довге, то це на ясну осінь, і сніг випаде не скоро. Сьогодні ще й, на жаль, день осіннього рівнодення випав на день спрута. Це самий несприятливий день місяця. Якщо пам'ятаєте, якраз у цей день у нас розпочинався новий 14-й рік. Рік нашого синього дерев'яного коня. Це день сварок, день конфліктних ситуацій, але потрібно стримувати свої емоції і думати про позитив. На цій позитивній ноті я прощаюсь. Гарного вам продовження дня і, звичайно, миру нам усім. Прогноз погоди далі. Не пропустіть. До побачення. 24 вересня погода хмарна з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень сухо. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі 4-6 градусів тепла, вдень плюс 9, плюс 11.